Привіт, друзі! Хочу вам показати практичні та суперстильні гумові чоботи для дитини від бренду Baby Doll. Дивіться, як вони класно виглядають, яскраві і ось такий прикольний бренд. Вони дуже добре захищають ніжки ваших малюків від вологи у дощові дні. Тому просто must-have для кожного. Маємо зручну цупку підошву, яка спеціально розрахована для активних ігор малюка. І всередині текстильна підкладка достатньо м'яка та зручна для максимального комфорту. Ніжки, особливо в осінній та весняний період, коли часто дощі, це просто необхідна річ і вони ще дуже стильні. Тому не забувайте, щоб дало вибрати розмір для вашого малюка, обов'язково заходьте на ilovemommy.com.ua у таблиці реальних замірів. Удалих вам покупок, друзі!